Електронні петиції вперше з'явились у Великобританії на початку 2000 року. Україні ця форма спілкування з урядом і регіональною владою дісталася за 15 років. У законі України про звернення громадян зазначено, петиція – це особлива форма колективного звернення, яка може бути направлена до президента, Верховної Ради, Кабміну чи до органів місцевого самоврядування. Працює це так. Громадянин створює петицію, заповнює на відповідному сайті спеціальну форму, а згодні з нею підписують в електронному вигляді, прямо через інтернет. Для того, щоб петицію розглянули на рівні всієї країни, необхідно набрати 25 тисяч підписів за 3 місяці. Для органів місцевого самоврядування ценз менший – 900 підписів. Та як насправді влада реагує на петиції? Например, одна из таких вот петиций набрала количество голосов по поводу разделительной полосы на новом мосту. Городской совет ответил формальной отпиской, что мы передали в институт, он будет рассматривать и будет что-то рассчитывать. Как дальше развивается ситуация, действительно ли кто-то производит расчеты, будут ли внесены изменения в бюджет по этому вопросу, никто дальше не знает. То есть я считаю, что немножко искажается закон при реализации, практической реализации петиции. Дніпровські активісти петиції схвалюють і використовують, але зауважують, в Україні вони досі недопрацьовані. Голова правління громадської організації «Платформа громадський контроль» Артем Романюков ділиться. Проблеми не тільки в процедурі, ще й досвіду нам не вистачає. Люди не завжди можуть точно та правильно сформулювати запит до влади, а це дозволяє вільну інтерпретацію. Однак справа наживна. Артем у силу петиції вірить. Зачастую люди просто не совсем понимают, как правильно сформулировать свое пожелание так, чтобы, будучи вынесенным, например, потом на сессию городского совета или положенное на стол мэру, чтобы оно сразу преобразилось вот в решение, в готовое. С другой стороны, городская власть не всегда готова сама над этим работать и там понимать, додумывать то, что не додумал человек, который эту петицию опубликовал. Поэтому, если относиться грамотно к составлению петиции, то это вполне себе действенный механизм. У Дніпрі вже виносили декілька петицій на сесії міськради. Одна з них – позбавлення Олександра Вілкула звання почесного городянина. Ця петиція вважається рекордом для Дніпра, адже за 7 діб її підписало 910 людей. Однак на той час на сайті вже було декілька петицій з необхідною кількістю підписів, проте їх чомусь проігнорували. Такой известный криминальный авторитет из известного нам кинофильма «Саша Белый» на фоне Александра Вилкула – просто мелочь пузатая. Остання петиція, яка наробила в Дніпрі галасу, про організацію та проведення відкритого конкурсу проєктів реконструкції вокзальної площі. Її автор – громадський активіст В'ячеслав Поїзник. Після того, як комунальне підприємство «Благоустрій» представило своє бачення площі біля вокзалу, у громади з'явилось дуже багато питань до цього проєкту. От наша ціль, ну я не буду говорити там за проєкт активістів, да, щоб навіть якщо будуть робити проєкт, який представила городська власть, щоб учли наши замечания, пока встречаем категорический отказ. То есть они этого не хотят. Вот мы делаем так, как хотим мы, и все. Поэтому мы создали эту петицию для того, чтобы как-то городские власти подтолкнуть к некому конкурсу, куда придут одни или там другие люди со своими проектами. До кінця збору підписів під петицією про реконструкцію площі залишилось трохи більше 2 тижнів. Якщо вона набере 900 підписів, міська влада буде зобов'язана винести це питання на сесію та провести голосування. Але і це не позбавляє чиновників можливості формально відписатися. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, Сергій Толкач, Макс Бодріченко. Новини 9 каналу.